30 квітня світова спільнота відзначала Міжнародний день джазу. У Луцьку з нагоди свята музики вільних людей кращі волинські музиканти, для яких джазова імпровізація стала невід'ємною частиною творчого шляху, зібралися на джем-сейшн. Нарешті є час побачитися, поговорити. Крім роботи, ще є гарні зустрічі, друзі, яких давно не бачиш і хочеться спілкуватися. Імпровізація притягує не лише джазменів, а й виконавців, які не спеціалізуються на цьому музичному напрямку. Типу вийти з зони комфорту своєї музичної. Зазвичай ми, музиканти, працюємо в одних колективах, а коли є джем-сейшн, ми виходимо за рамки своїх команд і пробуємо, експериментуємо, типу ходимо по музичному наліво. Окрім маститих джазменів, у джемі могли брати участь усі бажаючі, про що і заявляли організатори. Декілька вихованців місцевого музичного училища зголосилися заповнити паузу чи підіграти волинським метрам джазу. Музикантів вибирали на основі того, просто сидів, згадував, які були джазові колективи, хто в них приймав участь, всіх обдзвонював, всі погодились, на щастя. Тому хтось казав, запроси ще того, але я ніби згадав і так всіх. Джем сейшн такого формату в Луцьку вперше. Організатори кажуть, що якщо публіці сподобається, будуть проводити ще.